Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Розклад руху поїздів, що курсують через Тернопіль, відзавтра зміниться. Понад 200 учнів і студентів з Тернопільщини взяли участь в обласному етапі міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. 18-й всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби пам'яті Василя Дем'яного відбувся у Тернополі. Завтра, 9 грудня, змінюється розклад руху поїздів, що курсують через Тернопіль. Про це не повідомила завідувач квиткових кас вокзалу станції Тернопіль Любов Баталкіна. За її словами, пасажирам уже доступні квитки на всі поїзди, що курсуватимуть з 9 до 20 грудня. Приблизно потяги змінили свій розклад руху від 1 до максимум 20 хвилин. Єдине, що в нас відмінили курсування двох поїздів через вокзал станції Тернопіль, а саме 13-14 Солотвино, Київ, Київ-Солотвино, а також Івано-Франківськ, Миколаїв, Миколаїв, Івано-Франківськ. Ці поїзда будуть слідувати тільки зміненим маршрутом через Долбунів. 3 дні тому відкрилась продаж на всі поїзда з нового розкладу руху. Відповідно, в перший день було багато людей на вокзалі і трошки був збій в мережі інтернет. Але на сьогоднішній день, ви бачите, вже все стабілізувалося і особливих якихось таких труднощів немає. Зазначу, як повідомила завідувач квиткових кас вокзалу станції Тернопіль Любов Баталкіна, додаткових поїздів ще не призначили, це зроблять в кінці грудня. А ми продовжуємо наш випуск. У Тернополі другий день 13-го міжнародного джазового фестивалю «Джаз Без», який триватиме до 9 грудня. Сьогодні на сцені драматичного театру імені Тараса Шевченка виступатимуть джазові колективи з Америки. Зараз у театрі перебуває наша кореспондентка Богдана Сарабун, яка із нами на зв'язку. Вітаю, Насте. Концерт ще не розпочався, проте зал вже майже повністю заповнений глядачами. Нагадаю, що з першим гуртом, який виступатиме сьогодні на сцені, це будуть музиканти зі Сполучених Штатів Америки, Арт-Грутський Нью-Йорк Квартет і Бенні Беннет. Після їхнього виступу на сцену вийдуть також хлопці зі Сполучених Штатів Америки з гурту «Blues People» and Logan Richardson. Я поспілкувалася з лідером цього гурту Логаном Річардсоном і пропоную нашим глядачам послухати, що саме гратимуть сьогодні музиканти. Ми презентуємо чорну музику Америки, стилістику і спосіб подачі, які вийшли з американської школи джазу. Наша музика свого роду соціальна і присвячена всім несправедливостям, з якими ми стикаємось в світі. І саме тому наш гурт називається «Blues People». Це така гра слів, бо «Blues» — це також сум, і ми вважаємо себе «Blues People» і самі по собі. Тому репрезентуємо тих, хто відчуває цей біль. Зазначу, цьогоріч міжнародний фестиваль «Джаз Без» відбувається одночасно в 11 містах України, а також у Польщі. Загалом участь у ньому беруть 14 музичних гуртів з різних країн світу. Тим часом понад 200 учнів і студентів із Тернопільщини взяли участь в обласному етапі 19-го міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Впродовж 2 годин хлопців і дівчат перевіряли на знання зі словотворення, правопису і пунктуації. Окрім цього, конкурсанти писали твір роздум. Обласний етап міжнародного мовознавчого конкурсу розпочався концертом у Тернопільській загальноосвітній школі номер 16. Мені дуже подобається українська мова, кожен ми маємо її знати, як громадянин України. Повторила
правила згідно довідника Авраменка і вчителькою радилася. Конкуренції боюся, але надіюсь, що справлюся з завданням. Переможці районних змагань від 3 до 11 класів, а також студенти профтехучилищ і вищих навчальних закладів розійшлися по класах. Минулого року я зайняв 7 місце на обласних змаганнях, в районних зайняв 1. Завдання були не дуже важкі, а на обласних були трохи важчі. Ще трохи складний тема для твору була, щоб перевірити свої знання з української мови, чи можу я зайняти 1 місця, чи є ще діти, які теж можуть позмагатися. П'ятикласниця із Заліщиків Влада Підгребія приїхала на конкурс вдруге. Каже, минулого року зайняла призове місце. Я вирішила взяти участь в цьому конкурсі, тому що я дуже люблю українську мову. Я думаю, що завдання будуть легкі. Ми з мамою писали різні твори, читали фразеологізми, читали багато. Учні та студенти виконували завдання від 1 до 3 годин. Рівень підготовки учасників обласного етапу високий, зазначають організатори конкурсу. Зараз учасники обласного етапу конкурсу, а це учні 5 класів, за кілька хвилин отримають свої завдання з української мови. Виконувати їх діти будуть протягом 2 годин. Це завдання не просто для учнів та студентів, а для любителів і знавців української мови. Тобто вони підвищеної складності, але відповідають віковим особливостям і можливостям цих діток. В центрі уваги – знання української мови, вміння нею володіти, використовувати різні стилі мовлення, проявляти, демонструвати високу культуру мовлення, ну і, звісно, творчі, креативні здібності. Імена переможців конкурсу будуть відомі завтра. Вони представлятимуть Тернопільщину на всеукраїнському етапі. Марія Котенко, Василь Панчук, новини. Зазначив, міжнародний конкурс знавців української мови започаткував український меценат Петро Яцик у травні 2001 року. Конкурс має 4 етапи – шкільний, районний, обласний і загальноукраїнський. Про це нам повідомила заступник начальника управління освіти і науки облдержадміністрації Ганна Зварич. І далі про спорт. 300 учасників з різних регіонів України, а також з Молдови, Білорусі і Румунії взяли участь у 18-му всеукраїнському юнацькому турнірі з греко-римської боротьби пам'яті майстра спорту, шестиразового чемпіона України Василя Дем'яного. За нагороди різного гатунку протягом 2 днів змагатимуться спортсмени із 28 команд. Відкрили змагання о 13-й годині у спортивному комплексі Тернопільського педагогічного університету. Сьогодні протягом дня боротимуться учасники 2002-2003 років народження та 2004-2005 років народження, каже директор Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби Андрій Телебан. Сьогодні ми боремося до фіналу, це десь по 4 сутички буде, і на завтрашній день фінали за 3 місце і за 1 місце. І потім нагородження і роз'їзд команд. Турнір масовий, турнір по якості сильний, так що це буде великий плюс для тих дітей, які займаються греко-римською боротьбою. Тернопільський борець Максим Радик готується до змагань у ваговій категорії 44 кілограми. Конкуренція дуже сильна, дуже тяжко буде вигравати і, надіюсь, виграю. Зараз у ваговій категорії 60 кілограмів змагаються Внученко Анатолій, місто Вінниця, та Остапів Влад, місто Тернопіль. Перемоги невеликі, але буду стремитись до більших перемог. Завдяки чому ти так швидко переміг? Не знаю. З Божою допомогою. Просто суперник був слабіший, ніж я. Турнір є одним із етапів підготовки до чемпіонату України, каже суддя міжнародної категорії Олег Собчук.
Мета турніру загальна, щоб дітки чим побільше поборолись, тому проводимо по правилам до двох поразок. Кожна дитина побореться, побачить. І велика кількість, майже 300 чоловік. Тому задоволення буде, і батьки, і тренери отримають. Завтра, вже ближче до обіду, визначаться найсильніші, приймають участь декілька призерів чемпіонату Європи вже серед молодших юнаків і чемпіони України до 15 років. Тому буде цікаво. Марія Котенко, Василь Панчук, новини. Завтра о 9-й годині розпочнуться фінальні змагання турніру з греко-римської боротьби пам'яті майстра спорту Василя Дем'яного. Зазначу, Василь Дем'яний, шестиразовий чемпіон України, працював у Тернополі у спортивному клубі «Спартак», а згодом у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3. Загинув у 1996 році, повідомив директор Тернопільської дитячо-юнацької спортшколи з греко-римської боротьби Андрій Телебан. Перший етап чемпіонату області серед команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл «Призи від Миколая» з легкої атлетики відбувся у Тернополі. Участь у змаганнях беруть 11 команд з Тернопільщини. Сьогодні у забігу на 60 метрів серед дівчат 2007 року народження перемогла учениця обласної дитячо-юнацької спортшколи Ірина Ігнатова з результатом 9,14 секунди. Серед дівчат 2005 року народження перше місце зайняла Сніжана Лаврик з результатом 8,14 секунди. Як змагались учасники чемпіонату, бачила Богдана Сарабун. На змагання приїхало 11 команд, і вони виставляють більше 200 чоловік учасників. В програму включені біг на 60 метрів, 300, штовхання ядра, метання спису, стрибки в довжину, висоту і спортивна ходьба. Всі змагання вже традиційні, проводяться більше 10 років. У першому забігу стартують три учасниці 2007 року народження. Тернополянка Каріна Жінчишин пробігла 60 метрів за 10,30 секунди. Я дуже люблю займатися спортом. Сніжана Лаврик змагається у групі дівчат 2005 року народження. Дівчина пробігла 60 метрів за 8,14 секунди. Мені було легко, а результат поганий. Бувало і краще. Переможців змагань нагородять медалями, грамотами і солодкими подарунками від партнерів змагань – печивом і цукерками. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, змагання тривають протягом двох днів. Завтра у чемпіонаті усі вікові групи змагатимуться у спортивній ходьбі, стрибках у висоту і довжину. Чемпіонат «Призи від Миколая» відбувається у спортивному манежі Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Такими подіями була насичена субота, 8 грудня. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і мирних вихідних. Побачимось.